Я Оля. Я знаю Діму. Я Діма. Я знаю Катю. Я Катя. Я знаю і Олю, і Діму. А ми всі разом знаємо світу. А я, Світлана Василенко, знаю усіх. Бо я не просто активна. Я Київ інтерактивна. Слухай зараз Київ інтерактив зі Світланою Василенко. Про всі хайпи міста в одній програмі. Києва по інтерактив привіт усім, хто налаштувався нам Київ 98FM, Хто з нами на youtube каналі Київ 98FM. У нас пальчик вгору. Це якщо вам подобається відео. Я дуже вдячна за те, що вам подобається. Підписуйтеся на дзвіночок. Тисніть, і тоді ви будете знати, коли виходить нове відео Київ Інтерактив. Мене звати Світлана Василенко. І, знаєте, є такий анекдот, який я, як мама дитини, яка ходить до школи, іноді не сприймаю як анекдот. Мовляв, Уроки зроблені, мама втратила голос, син вже глухий, сусіди все вивчили на пам'ять, а собака все це переказала. Вітаю усіх з новим навчальним роком. Я сподіваюся, ви вже наповно відчули, що це воно таке, особливо у кого діти школярі. Сьогодні ми будемо говорити про школу, школа, місія вижити. Я запросила сюди людину, яка про школу і школярів знає практично все. Анна Долід, медіапсихолог. психолог. Привіт тобі. Привіт, Світланочко, Тебе скільки? Скільки дітей дорогі. до школи ходить? Е, у мене проходило троє. Ага. Е, зараз у нас наразі в школу в другий клас ходить, третій, малий наш. І я розумію наших дорогеньких, і я розумію усіх батьків, у кого дитина пішла вперше в школу. Для них це розумієш якби така стресова ситуація. Найперше дуже довго думала, як за самий короткий термін дати дуже чітку, конкретну повчальну пораду про те, щоб все таки наших дорогеньких налаштувати на те, що все таки життя не закінчилось з появою школи. Найперше. Школа вічно тривати не буде, 12 років всього на всього світ. Розумієш, якби в сьомому, восьмому, п'ятому класі вже не така актуальність дома домашніх завдань, які це перший, другий, третій, четвертий клас. Найперше, коли ви взагалі знаходитеся в вічаї, коли ви дивитесь ті уроки, подумайте про те, що це буде тривати не завжди. Окей, Колись так, це, це триває це не найперше. завжди. Найперше. Так, ну перше, давайте поговоримо про першачків, тобто наші першачки. Дітки виходять з садочка. Найосновне основне у діток їхня провідна діяльність це гратися. І на сьогоднішній день побудована шкільна програма, так що все-таки є хвилинки фізкультури, коли дитинка може розім'ятися. Дуже багато у підручниках є. Намальованих як для них таких дитячих про лисичок, про котиків яких то повчальних розкази. Оповідань Повчальних історій та оповідань, і тому дітки на сьогоднішній день це не так, як було якби в радянські часи, що все таки для дітей це було стрес. А зараз дітки вливаються все таки в школу більш повільніше і більш спокійніше. Найперше, що порадити діткам-першачкам та їх батькам, про те, що ваша дитина йде в перший клас. Найперше вам потрібно її навчити любити, вчитися, тому що якщо дитині 30, і йому потрібно засверлити. Те саморіза, чи йому потрібно все-таки покрасти ламінат? Дитина повинна знати, де мені це можна знайти, якщо дитина буде любити вчитися. Здобувати знання, здобувати щось нове, щось цікаве для себе. Тобто, по життю така дитина буде цікава і для себе, і така дитина буде цікава для оточуючих. Окей, okay, no. як навчити любити вчитися? Ну все ж таки певною мірою це примус. Сідай читати, сідай писати, сідай no. вивчати. Все, дивись, там в програмі першого класу, там дуже багато. Я ж пройшла. Я ж про це можу розказати. Ми зараз навчаємося. Є декілька програм: є інтелект України і є ну, взагалі, якби просто нова українська школа. No, no. ну Тобто, о, -о, -о якби ну, обична звичайна, звичайна шкільна програма. То в інтелекті України розумієш, я коли дивилася, я пізнаю світ, я б сама читала. Тобто, там про материки, там якісь кусочки фізики, якісь кусочки хімії. Це те, що дитину розвиває, шановні батьки. Дитина ваша дивиться на вас. Як ви відноситесь до навчання, те буде ваша дитина транслювати. Якщо ви знецінюєте вчительку, якщо ви знецінюєте навчання, ваша дитина буде тільки це транслювати. Найперше, подумайте про те, що це буде не завжди. І ви, в вашій маленькій крихітки на сьогоднішній день, ви допомагаєте знайти нову стежину в житті. Ваша дитина стає розумнішою, ваша дитина щось знаходить, щось дивиться. Замість того, щоб дитина сиділа 24 на 7 в тіктоках, то коли ви все-таки проглядаєте, там я пізна Ю світ, ту ж саму українську мову, коли ви дитині говорите, розумієш, є звуки, ми ось отак говоримо, є речення, і ми, коли пишемо якісь ділові, ну тобто, коли існує діловаш переписка, а для чого це потрібно? Це банківська, розумієте, Покажіть дитині. Маячок в майбутнє, тобто ми навчаємося Практично цінність для, знань. для чого, тобто куди ми куди ми рухаємося, і тоді дитина буде любити вчитися. Це однозначно, у вас ніколи взагалі не буде проблем з домашніми завданнями. Ніколи. Перше, коли ви своїй дитині включаєте оцю позицію цікавості до знань, що ваша дитина розуміє про те, що коли я навчаюся, то я стаю кращий. і це робить мене цікавішим. Коли розумієш, коли дитина, наприклад, там ну, Ну, наприклад, у вісім років розказує про материки, розказує про якихось. Там про атмосферні явища, ну це ж круто, розумієш, буває так. Сидиш і слухаєш, ну А ну, Звідки він це знає? Ну, цікаво. І дітки на сьогоднішній день, так як ми живемо 21 століття, дуже багато нових технологій, дуже багато різних ігор, тобто дуже багато маніпулятивних ігор. І коли дитинка любить навчатися, то він на замість того, щоб сидіти в Тіктокі, буде сидіти дивитися. Це якісь ну, ціки, познавательные, освітні роз освітні буде дивитися освітні відео на тому ж самому Ютубі, і дитина буде ставати краще. І на сьогоднішній день усі дітки дуже зацікавлені в тому, щоб скоріше боже від якби відокремитися від батьків. А відокремитися ми можемо тим, коли коли все таки у мене є е, націленість на те, що мені хочеться жити своїм автономним життям. А як ти будеш жити автономним життям? Коли буду щось створювати, коли в мене буде діяльність? А оцю діяльність ми закладаємо в школі, щоб дитина любила навчатися щоб людина любила пізнавати світ. Чим більше дитина пізнає світ, вона цікавіша для себе і це Відповідно. і відповідно вона цікава для оточуючих. До речі, це ти сказала для учнів, особливо перших класів, які щойно прийшли навчатися. Але ти знаєш, у мене теж дитина була першокласником, і я бачила цих дуже схвильованих батьків, декого прям практично у паніці. Найцікавіше, що паніка була не у мам, а у тат. Mm -hmm. Як це не дивно, і от для них школа це як справді місія, якась вижити, як з Томом Крузом місія неможлива. От місія вижити. А як ми в цій школі? Ми дорослі. Хоча всі ми дорослі пройшли свого часу школу. Ми розуміємо, про що там йдеться. Mm -hmm. А теперішня школа, мені здається, набагато лояльніша до учнів ніж була наша радянська школа. Mm -hmm. І тому яку пораду ти дала батькам першачків адаптуватися до шкільного року? Mm -hmm. <кху> Розумієш те, про що ти говориш, що батьки перелякані, і місія вижити вони беруть з власного досвіду. Розумієш, коли є власний досвід, і дитина, коли цей тридцятилітній тато. Був дитиною, він, можливо, переживав такий же стрес, який переживає він і сьогодні. Чому? Тому що наша психіка вона відтворює ті стреси, які були в нас не пережиті. І можливо, це якби відбиток того, що дитина в свій час вона не пережила тоді. І таким батькам дуже чітка порада. Відокремлюйте, будь ласка, свої страхи від страхів дитини, тому що у дітей страхів з приводу школи дуже мало. Розумієш, звідки дитина бере страх? Це те, що її вдома говорять батьки. Ну по Іншому вона взагалі ніде їх взяти не може. Шановні батьки, перестаньте думати про те, що школа це щось страшне. Школа це засіб, який допомагає вашій дитині взагалі розвиватися. Друге, якщо ви вважаєте, що це складний період, але складний період він робить вас кращими, і цей період він не буде, він не буде тривати завжди. А робить вас краще що? Коли ви проводите більше часу з дитиною, коли ви все-таки більше щось пізнаєте, коли ваша крихітка вчиться вимальовувати букву, розумієте, якщо він стане тоді. Все-таки чи прем'єр-міністром, чи, можливо, директором банку, а все-таки підпис навчили це ж, ви його ставите, і частинка і вашого навчання з ним пройде по життю. Тобто кайфуйте від цього моменту, розумієш? Якби оці, оці всі кола, які дитинка виводить, коли ви відразу, коли ви з дитиною щось читаєте, і коли дитина навчилася з вами читати, тоді вона буде читати книги, буде читати літературу, і це ж ваша частина в дитині. До речі, так з першим класом розібралися. Коли ми три місяці відпочили, розслабилися, а тепер знову йти до школи. Які тут адаптаційні моменти виникають у інших класів, які вже розуміють, що таке школа? Ну, учні шости, сьомі, восьми класи, розумієш, там би якби емоційно інша проблематика. Там дітки вони більше занурені в себе, тому що це підлітковий період, це такий період пошуку в соціальній сфері себе, а хто я, як я. І вони вливаються набагато скоріше. Чому? Тому що там є конкуренція. І е, в цій конкуренції, якщо малі, то їм там без різниці, кому поставили 5, кому 11, кому 2. То цим підліт е, підлітковий вік, то й цим малим от їм вже цікаво, і вони вже між собою дивляться все а кому яку оцінку поставили. І там є е, оця позиція конкуренції, тому вони втягуються. Ну якби в, в якби в лапках вони втягуються скоріше, і вони в цій ситуації швидше адаптуються, тому що в них все таки там пріоритети інші. Дивися, якщо дитина пішла до школи і паралельно з нею, батьки її відправили до музичної школи або на якісь інші гуртки. Чи треба це розділяти, чи треба от так все звалити на першокласника? І нехай тягне цей віз? По моєму досвіду, у мене дитина ходить. Музич... В музичну школу мене ходила дочка, і ми ходили на чотири гуртка. Додатково для дитини музика, там, малювання, ліплен. Карате являється віддушеною. Тобто це те, де дитина відпочиває і тому малі на спортивну гімнастику, вони біжать. От я дуже часто спостерігаю, я дитину привожу на бокс, я не встигаю ще навіть доїхати. Я потім сам все, давай, поки я сам. Він біжить, тобто, після школи, після статичної роботи, там, де вони сидять, коли він прибігає на бокс, вони між собою спілкуються, вони обіймаються, вони фізично працюють. Коли дитина приходить на малювання, вона емоційно Відпочивай від статичності, вона від навчання вона відпочиває. І тому дуже важливо, підберіть для дитини гурток, де дитина буде емоційно відпочивати. Страшні ситуації, коли дитина не хоче займатися, наприклад, музикою. Ну дуже багато там клієнтів говорять про те, що там я цю школу закончил, там, чуть лініс палки. І оці ситуації вони, вони ще більше дитину травмують і дитину заганяють, розумієш, якби в цю безвихідь. Тобто в школі все таки складнувато, а тоді потрібно ще це сольфеджіо учити. Це на якби складна така історія. І дуже багато дітей від цього страждають. Прислухайтеся до дітей і оберіть для них. Щоб це була ресурсна зона, тобто, чи це буде малювання, чи спортивна гімнастика, чи макраме, чи ліплення, тобто на що ваша дитина буде ходити з задоволенням, тому що дитинка йде в школу, в школі відпрацював, прийшов, пообідав, переключився, пішов, отримав задоволення, прийшов, зробив урок і дитина спокійно лягає спати. Тобто, дитині дитячий мозок, він запрограмований на чітке переключення. Переключення діяльностей ти згадала про другу частину школи, це про уроки. І, хоча кажуть, що в першому класі там уроків особливо не дають, але все ж таки деякі вчителі дають уроки, так чи інакше, діти вчаться читати, писати, щось там роблять. А вчити чи не вчити уроки разом з батьками? Чи дитина повинна чітко знати, що це її відповідальність і як вона це зробить? Це власне тільки її проблема. Е, ну, якщо ми беремо першачків. Коли ваша дитина приходить до школи, ви не говорите про те, ідемо робити уроки. Дитина це сприймає складно. Пішли повторимо. І коли дитина чує повторим, тобто він уже психологічно понижується, тривожність, психологічно йому стає легше, і в нього є оце відчуття. Повторить, тобто йому це сприймається легше, і коли ви з дитиною повторюєте уроки, коли ви, коли ви самі не, не тривожитесь, коли ви знаходитесь у спокої, ваша дитина буде транслювати ваш стан на сьогодні, і е, з цієї позиції якось у вас буде виходити якби основна ваша діяльність. Тобто, якщо ви прописуєте палочки, чи ви з ним можливо щось читаєте, то говоріть про те, що ми підемо повторимо. Дитина це сприймає легше. Якщо дитина у вас вже доросліша, не обов'язково вчити разом урок. Якщо ви бачите, що ви зриваєте, що ви починаєте кричати, візьміть репетитора. Просто якщо ви бачите, що ви починаєте волати, ви з дитиною зіпсуєте відносини на все життя. А школа закінчиться, не шкодуйте гроші, візьміть додаткового вчителя, який з дитиною буде вчити уроки. Це не буде тривати вічність, цей період закінчиться. Зіпсуєте з дитиною відносини на все життя, це як викарбувано в дитячій душі, залишиться, і ви, старачку, розумієш, якби ластіком воно звідти не витреться. І тому, якщо ви відчуваєте особисто, що ну, ви не вчитель, не вмієте ви пояснити, не вмієте ви там з дитиною повчити, ну, ці уроки, візьміть вчителя. Другий момент, якщо Дитина, наприклад, там п'ятий, шостий, сьомий клас, перевірте в уроки, поцікавте, що дитина робить, тому що малі вони якби завжди пізнають щось нове, і дуже важливо ділитися, ділитися. І коли, <кій> і коли батьки цікавляться моєю діяльністю, дитина це. Вони в дитини це понижує взагалі тривожність, і в дитини є відчуття, що мною цікавляться. І ваша дитина ніколи не попаде в не ту компанію. А можна сказати дитині, що уроки це її відповідальність, і те наскільки якісно вона зробить ці уроки, тільки вона несе перед вчителем відповідальність, яку оцінку вона за них отримає? Е, ну, безусловно, якби це, е, дитині важливо пояснити про те, що у різному періоді життя у нас є різні функціональні обов'язки. Зараз на сьогоднішній день, коли ти маленький, твої обов'язки от такі: тобто, ти навчаєшся, ти показуєш хороші результати. Але не прив'язуйте дитину, не виховуйте, неврастеника. В якому плані, коли дитина буде залежна від оцінки найвищої, що я не отримав 12, все, я найгіршу. Оцей Тоб... перфекціонізм, так, знаю, який що? потім тому заважає в заважається. Це формується школа. Дуже багато моментів це формується школа. Говоріть про те, що вчитель це також людина, яка, можливо, може помилитися. І якщо він на сьогоднішній день це побачив так, це означає, що на завтра це буде по-іншому. Тобто, зніміть оцей градус, тому що е в радянські часи дуже багато там, клієнтів, кому зараз за 40, там, за 50. Дуже чутливий був такий момент, я не знаю, пам'ятаєш ти чи ні, коли на зошит під обкладинку клали п'ятірку чи клали двійку. І Розумієш, якби це откий от привселюдне. Або осуд для дитини, або визнання і дітки... ну, або вчитель виходив, називав прізвище да. і казав і... оцінку. Та для для дітей це дуже дітки дуже вразливі, тому що вони приходять в школу, вони там знаходяться великий проміжок часу, і для них це як інший дім. І коли мене зараз визнають або не візнають, це закарбовується в душі назавжди. І з цим дуже складно. Тому з дітками говоріть про те, що школа це певний період в твоєму житті. Не ідеалізуйте, не надавайте супер-мега великого значення. Тобто вчитель може помилитися, вчитель говорить правильно, вчителю тут, можливо, так поступив. Ми можемо це прояснити, але щоб у дитини не було такого, знаєш, якби супер не можу подобрати слова. Оприділяю визначальне, су супервизначального моменту про те, що про мене скажуть, отаке от я є, щоб дитина себе з тією дванадцяткою не асоціювала на сто відсотків, тому що коли вона отримає, наприклад, нижчу оцінку, щоб дитина не переживала негативні відчуття, тобто, не щоб дитину навчити не ідеалізувати, що школа це певний період в твоєму житті, щодо батьків, сварити чи хвалити за оцінки. Розумієш, Світлане, в залежності від того, які оцінки, в якій ситуації, я вважаю, що найперше, коли дитина любить вчитися і е, певні предмети, розумієш, не може бути такого, що і малювання, і математика, і фізика виходять одинаково. Тому що у кожної дитинки інший темперамент, інше вподобання. Якщо дитина сильна в одному, а трішечки не встигає в іншому, не робити з цього проблему. Або підтягуватися по якимось моментам. Розумієш, завжди коли дитина десь знаходиться в 9-8 му му класі, ми ж розуміємо, ким все таки дитина буде, куди ми будемо вступати. І на оці предмети, можливо, треба зробити більший акцент. А на оці, ну, як є, Сам найперший момент не травмуйте дитину з приводу школи, тому що школа закончиться відносини з дитиною, коли ви їх зіпсуєте. Процесі навчання процесі цього. процесі навчання із-за школи ви їх тоді дуже складно виправляти будете. От, До речі, от чи треба стоїть? додавати уроки в дитині? Ну, приміром, є шкільні уроки, і є там, наприклад, скільки там сторінок позакласного читання, які вирішили батьки дати дитині тому, що на їхню думку недостатньо там в школі. Того ж читання ну це потрібно з батьками якби особисто дивитися по дитині. Є діти, які люблять читати, діти, які не люблять читати, діти, які мислять там, наприклад, більше люблять, наприклад, не читати, а бакус люблять. Ви дивіться те, що вашій дитині допоможе в житті. Тому що ну, бувають такі прикрі ситуації на сьогоднішній день, дуже прикрі, коли з червоними дипломами, вибачно, на базарі якби люди знаходяться. А чому так буває? Тому що не закладена оця позиція виживаємості. Виживання. Розумієш, якби позиція виживання в тому значенні адаптаційна. Тому що це те, про що я казала раніше, що 12-ка вона ще не гарантує успішність, так само, як і двійка, не гарантує невдаху. Важливо, щоб дитина вміла адаптуватися до складних періодів життя достойно. Ну, Школа це ще не тільки про навчання, і мені здається, що Однозначно. не стільки про навчання, скільки про соціалізацію і вміння Однозначно. комунікувати, які б ти поради тут дала батькам, коли дитина приходить до нової школи, приміром, так або приходить до першого класу, де їм доводиться налагоджувати, або після трьох місяців, яке для них як життя, вони приходять до другого третього класу, як знайти своє місце у класі дитині. Соціальне місце дивись, Якщо дитина спокійна і внутрішньо в сім'ї вона відчуває себе нормально, така дитина і згоєм не буде ніколи. Якщо дитина в сім'ї відчуває себе незахищено, якщо дитина невпевнено тримається, вона буде транслювати те, що взагалі у неї діється в сім'ї. Других варіантів тут не буде, і дуже багато залежить від вчителя. тому що вчитель це знаєш це як ментор того, медіатор того, взагалі що коїться. Тобто, наприклад, якщо таку дитинку ще взагалі посидити на останню парту, там і ще можливо там буває таке, що там чи висмієте, чи якийсь там жарт цю сторону сказати, така дитина запнеться назавжди. Дуже багато залежить від вчителя, від соціального педагога, від психолога в школі про те, щоб допомогти дитинці, все таки адаптуватися і влитися. Ну, все залежить від сім'ї. Тобто, Мімка батьків других варіантів нема. Знаєш, коли мій син пішов до школи, я зрозуміла різницю між хлопчиками і дівчатками. От дуже глибоку різницю між хлопчиками і дівчатками. Коли приходить донька подруги, коли я запитую, що там у школі, я вислуховую найближчі 30 хвилин угу. до найменших подробиць. Коли приходить мій син зі школи, я запитую Льова, що там у школі? Що нового? що Нормально. все добре, нормально. Чи варто допитуватися дитину, що відбувалося в школі? Що ви робили? У який спосіб? спосіблан розумієш, якби хлопці і дівчата вони різні? Тобто ми коли з тобою говорили про те, що у хлопців є y хромосома, в дівчат є X. Хлопці і дівчата вони і стресові ситуації сприймають також по-іншому. Якщо дівчинка, вона емоційна, їй потрібна підтримка, їй потрібно поділитися, то для хлопчика він пам'ятає основне. Це те, як вони бігали на перерви, про що вони говорили. А якісь моменти там емоційні, вони їх не сприймають. Тобто, хлопці хлопці вони пам'ятають події, а дівчата почуття. Тобто вони вони по різному і Перші тому відповідь і, і, і тому відповідь да, все нормально, нормально все ага. добре, щось нове вивчили, так вивчили. Тобі було цікаво, так цікаво. це все, абсолютно В такий нормально. момент, якщо з ним давай повторимо домашку, тобто він буде малих, їх дуже класно розговорити до 10 років. Ой, ти знаєш, це таке цікаво. Я зараз тобі розкажу та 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 і дитина тут починає говорити все, що було і що не було. Або і казати і... ой, ти знаєш, я оце не зрозуміла, що в тебе тут написано. Це що означає? Якби у таким моментом діти розказують все, все, що ти захочеш, все діти розкажуть. Але хлопці, дівчата, вони різні за сприйняттям, і на завершення нашої розмови, давай якісь топ 3 <сум> <сум> як вижити, як пережити рік без втрати, як школу пройти із задоволенням. Наскільки це можливо у школі? Ну це діти сприймаються як щось неймовірне, особливо я повертаючись у свої шкільні роки. Я б туди повернулася ще. Е, ну дуже чітко я тут на, нанотувала без Окей, okay, давай. Найперше, перша порада, е, шановні дорогенькі, не хвилюйтесь, школа буде не завжди. Це коротенький період в вашому житті. Якщо дитина е, приходить додому з уроками, не починайте ідем вчити уроки, прикладаєте руку до скроні. О oh, Боже, скільки уроків. Ви говорите про те, що йдемо повторим, тобто вам самим стане легше. І спробуйте взагалі оцей час, коли ви вчите уроки, відчути, яка ваша дитина, про що він говорить. Дуже часто, коли якби, приходять люди в консультацію, там сімейну терапію, його ж я, я ніколи не думала, що у мене такий інтересний ребінок. У мене такий ребінок познавательний. Ось ви... ти знаєш, я згадала анекдот, коли відключили інтернет, каже, я поговорив зі своєю дружиною, слухай, виявляється, яка розумна людина. Та, сам, та сама історія, тому що е, у мене була. Ситуація особисто моя. У мене моя близька подруга Марина Миколаївна. Там я вважаю найкращим вчителем по айдетики швидко читанням. Uh -huh. Я коли прийшла перед першим вересня, я була ну надто зайнята. Це особисто мій лайфхак я була взагалі в шокі. Був якраз карантин, тобто ми щось не вчили. І коли я прийшла, говорю, Маріна, все буде трагедія. Ми йдемо в школу, він не вміє читати. Вона виходить через годину. говорить, Ганна, а ти не знаєш, що дитина читає. Як багато я, ми не знаємо я про власну вражена, дитину. Так? Тому що він навчився читати взагалі сам про якісь моменти були в садочку, щось вони десь прочитували старшими, дочка, старшими дочками. І дитина навчилася. І ви, коли, коли ви почнете вчити домашнє завдання, ви побачите, що ваша дитина дуже, дуже цікава. Тобто, можливо, він навіть знає і вміє те, що навіть ви собі навіть не уявляєте, що ви знаєте. Але порада ще, ще одна: вміє. не ставте для дитини обмежень. Однозначно, однозначно, ідіть повторювати. Ти уроки, подивіться на цю маленьку особистість, взагалі, як він розвивається, як він мислить, що взагалі вам говорить, і ви побачите, що у вас дуже цікава дитина. І ви дуже багато цікавого знайдете для себе. І е, так, і основне, коли ви все-таки навчили щось дитину, це та частинка ваша, яку дитина пронесе все ваше життя. Якщо, наприклад, особистий мій досвід, у мене чоловік навчив е, Борю рахувати на що Пам'ятаєш такі рахівниця, така велика. Буря та, так, е, за вони постійно, коли вони їдуть в пробках, так вони рахують на оцих він, в інтернеті на Олексі купив оці, розумієш, здоровенні сфільма були. Uh -huh. І він вміє вважати. І коли зараз дитині говорять там порахувати, він е, дуже спокійно, наприклад, там 57 мінус 12, він рахує дуже чітко. Чому? Бо його тато навчив. І це він запам'ятає на все життя. Тобто дитині вже буде 40, і він буде це пам'ятати. І це буде дуже внутрішньо вашу дитину гріти. Це те тепло, як лампочка, розумієте, яка буде гріти вашу дитину. Шо це мене мама навчила, це мене тато навчив. І це те, що дитину буде загрівати в будь-якій скрутній ситуації. Я дякую тобі, Ганна Долід моя психолог. Ок, сьогодні розповідала, як у школі вижити і батьками і дітям у шкільні роки. Сподіваюся, що ці лайфхаки ви собі візьмете. Ви візьміть буде один. Спробуйте спрацює. Як спрацює, поспостерігайте, візьміть інший. Доки ви не спробуєте, нічого не вийде. Звати мене Світлана Василенко. Почуємося, побачимося. Не забувайте про те, що я люблю пальчики вгору. Я люблю ваші коментарі. Якщо у вас є цікаві гості, якщо у вас є цікаві теми, пишіть у коментарях. Ми обов'язково будемо запрошувати гостей у наш Київ інтеракт. Ків, до зустрічі почуємося. Побачимося. Я Оля. Я знаю Діму. Я Діма. Я знаю Катю. Я Катя. Я знаю і Олю, і Діму. А ми, ми всі, всі разом знаємо світу. А я, Світлана Василенко, знаю усіх. Бо я не просто активна. Я Київ інтерактивна. Слухай зараз: Київ інтерактив зі Світланою Василенко. Про всі хайпи міста в одній програмі. Києва по інтерактивзі. no yo